Північно-Атлантичний альянс, який налічує зараз 28 країн. Це потужні в економічному плані, в плані розвитку країни. Це найпотужніші країни, власне, Європи і Північної Америки. Мета – це колективна безпека. Це оборона колективна від загроз ззовні. Україна від початку незалежності 20 років тому мала дуже динамічні, розвиваючись стосунки із НАТО. Проте, коли прийшов до влади Янукович і партія регіонів, в односторонньому порядку з боку України це співробітництво було згорнуто. Я хотів би вам сказати кілька переваг вступу України до НАТО. Перше, це гарантії нашої безпеки та нашої соборності і незалежності. Про те, що ми сьогодні говоримо і що ми святкуємо. Це, нарешті, відрив від впливу Росії. Це ліквідація російських військових баз на території України. Це створення такого осередку стабільності у Східній Європі. Є також економічні переваги, оскільки вступ до НАТО потягне за собою реформу і модернізацію українського військово-промислового комплексу, що дасть можливість збільшити наші продажі української зброї на світовому ринку.